Сьогодні вранці міський голова Тернополя Сергій Надал зустрівся з підприємцями, які торгують на ринку на вулиці Шептицького, щоб разом оглянути новозбудований ринковий комплекс та вислухати усі пропозиції та зауваження продавців. Спільно з підприємцями оглянули територію всього ринку, приміщення, які є всередині. Вони сказали свої зауваження, побажання, що їх влаштовує, що не влаштовує. Їхнє бачення, як вони хотіли переробити. Зараз створена робоча група з представників людей, з представників виконавчого комітету, плюс ми хочемо залучити до цієї роботи проєктантів, архітекторів, залучити правоохоронців, щоб вони сказали свої заключення, що так можна зробити. І починаючи з сьогоднішнього дня, в активному режимі працюємо, до того часу, поки питання не буде вирішено, люди отримали гарантію, що ніхто чіпати не буде, не зможуть продовжити торгівлю, а потім вже перейдуть в готові місця, які будуть з ними погоджені. Підприємці будуть також працювати у складі робочої групи, щоб у комплексі розпочав функціонувати великий ринок, де будуть продавати овочі, фрукти, бакалію і м'ясомолочні продукти. Мер нас на даний момент вислухав. Поки що збирається, робиться група людей, які будуть, як то кажуть, проєктувати, дивитися на рахунок можливості того, чого ми і раніше хотіли, щоб на цій території був саме комунальний ринок для овочів і фруктів. Ми між собою вже якось компроміс знайдемо, в принципі. Саме основне, що на даний момент поки що є хоча б запевнення того, що ми можемо, це не є гарантія, а це є просто запевнення, що будемо працювати на рахунок облаштування цієї території таким чином, хоча б на кінець до нас дослухалися.